Блискітки на скронях, уважний погляд та амбітні плани – не найближчі роки після перемоги. Карині Нездолій 19, і вона – майбутня кореспондентка. Є досить актуальним проблема торгівлі людьми. Журналіст має бути обізнаний в таких темах і мати певний бекграунд. Аби бути компетентною у таких важливих та болючих для українців питаннях, Карина вирішила вдруге сісти за парту. Щоправда, цього разу вона вчитиметься не в звичайній школі. Основні завдання молодіжних літніх шкіл «Разом до успіху» – це якраз підготувати активну молодь з числа внутрішньопереміщених осіб, з числа лідерів приймаючих громад до імплементації їхніх власних соціальних проєктів з протидії торгівлі людьми та безпечного працевлаштування та міграції. Літня школа «Разом до успіху» у Вінниці стартувала в 10-те. Учасники – 18 хлопців та дівчат. Це як внутрішньопереміщені українці, так і активна молодь тих громад, які приймають переселенців. Вони будуть займатися у тренінговій кімнаті стосовно питань лідерства, толерантності, гендерної рівності, протидії торгівлі людьми, активної громадянської позиції. Також у нас заплановано дуже багато інтерактивних вечірніх заходів, таких як майстер-клас з яворівської іграшки. Це унікальна така традиційна забавка, яку вони будуть розмальовувати. Також у нас запланована танцювальна терапія. Це можливість володіти своїм тілом через танець та як можна себе відчути. Музичні вечори кожного дня та спортивні естафети. Навчання триватиме впродовж 5 днів на території однієї з баз відпочинку. За цей час кожен учасник розробить власний соціальний проєкт. А втілити ідеї молоді в життя допоможуть міжнародні донори. Ми надзвичайно вдячні донору, агентству США з міжнародного розвитку за те, що підтримують реалізацію таких шкіл впродовж багатьох років. В учасників буде можливість поспілкуватись з міжнародними експертами, інфлюенсерами, селебриті та іншими, хто допоможе вам розширити кругозір. Випускники попередніх активно проводили інформаційно-просвітницькі заходи з безпечної міграції та протидії торгівлі людьми. Найактивніші учасники реалізують власні проекти у своїй громаді. Я дуже маю бажання зробити якийсь великий грандіозний проект саме в нас в Вінниччині, спрямований на бізнес-комунікації, де б запросили, наприклад, відомих дуже і великих бізнесменів Вінниччини, України, можливо, списку Forbes, тобто зробити великий масштабний форум, можливо, на рівні стадіона чи щось такого. Це було б дуже чудово, але зараз війна і поки що ми до цього рухаємося. Так, Іван з Вінниці планує в майбутньому працювати над залученням до Вінниці закордонних інвесторів, аби розвивати бізнес, відтак і економіку. Обіцяє, свій досвід передасть ровесникам, як іще 17 учасників школи.